Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про серцево-судинні захворювання, їх профілактику та ситуацію на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії лікарка загальної практики, фасилітатор групи рівних для лікарів первинної ланки Олена Лемешко. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Пані Олено, принагідно вітаю вас із Днем лікаря. Від імені всіх дякую, що такий непростий час тримаєте медичний фронт та рятуєте життя. Дякую дуже. Днями ми відзначали Всесвітній день серця. Не секрет, що однією з головних причин смертності населення і одним з основних факторів інвалідності як в Україні, так і в усьому світі є серцево-судинні захворювання. Тож сьогодні говоримо про це. Чому та як виникають хвороби серця, які основні причини цього? Дивіться, в виникненні і розвитку хвороб серця є дуже багато причин. Це як і фактори низька фізична активність, незбалансоване харчування, стрес, вживання таких психоактивних речовин, як алкоголь та тютюн. І також велику роль грають підвищення цукру, підвищення артеріального тиску і серця, і фактори ризику спадкові. Тобто багато, це сукупні такі причини, які можуть впливати дійсно на це захворювання. І на деякі фактори ризику ми можемо впливати, на деякі ні. На ті фактори ризики, які ми не можемо впливати, це вік. З віком серцево-судинні захворювання їх стає більше. І стать. У чоловіків доведено, що серцево-судинні захворювання виражені більше. Але ми можемо впливати на спосіб життя, на паління, на вживання алкоголю, на генетику ми також не можемо впливати. А які ж симптоми серцево-судинних захворювань, як їх взагалі розпізнати? От перші ключові фактори, на які треба звернути обов'язкову увагу. Ну, дивіться, профілактично варто все ж таки звертатись до свого сімейного лікаря або до терапевта, навіть якщо немає ніяких симптомів серцево-судинних захворювань. Бо часто буває так, що підвищений артеріальний тиск, він ніяк себе може не проявляти. Тому, якщо є фактори ризику, це підвищена маса тіла або підвищена кількість жиру на талії, то варто звертатись вже раніше, ніж там 40-45 років. Якщо є спадкові інсульти, там інфаркти, захворювання судин або цукровий діабет, то також варто звертатись раніше. Симптоми можуть бути абсолютно різні, тобто це може бути і задишка при фізичному навантаженні, це може бути біль в ділянці серця, зниження толерантності до фізичного навантаження, тобто людина не може вже робити те, що вона робила раніше. Якщо раніше вона проходила там кілометр без задишки, то зараз вона може проходити, наприклад, там до 500 метрів. Або ж як по сходах, так? Піднімаємось, ми можемо знати, що на цей поверх ми раніше швидше підіймалися без задишки, а зараз... Так, але зі сходами тут інша ситуація. Світло є, ліфти працюють, людина частіше за все навіть спускається за допомогою ліфта. Пані Олено, чи означає це, що треба, можливо, регулярно проходити, робити кардіограму людині? Тільки за умови, за наявності вже факторів ризики. Mm-hmm. І я трошки розкажу про профілактику. Так, профілактика буває декількох видів. Буває первинна, вторинна, третинна, є ще четвертинна профілактика. Про неї не буду розповідати. Первинна профілактика – це коли ще немає серцево-судинних захворювань і... Людина веде такий спосіб життя для того, щоб їх і не виникло. Що це включає? Це включає підтримання нормальної ваги, це включає в себе достатню фізичну активність, збалансоване харчування і нормальний сон. От наче в цих умовах, в яких ми зараз живемо, це складно, але є багато людей, які не робили цього ще і до 24 лютого. Тобто про сон потрібно спати десь не менше, ніж 7-8 годин на добу. Якщо людина не доспала попередню добу через різні причини, різні абсолютно можуть причини бути, це не тільки атаки, і поспала там 6-7 годин, їй потрібно якомога раніше
поспати, надолужити це. Це і знижує і рівень стресу, і тиску також. А якщо людина регулярно спить 5-6 годин на добу, каже, на вихідні я там відсипаюсь, ні, так не працює. Так підвищується. Це накопичувально працює, можливо, так, ефект накопичення, і тоді все одно за один раз це не досипся. Ні. Тобто, якщо це разово, то це плюс-мінус ще ок. Але систематично 5-6 годин спати на добу – це дуже мало. А я знаю людей, в мене багато є пацієнтів, які лягають в 2, прокидаються в 5. Та мені нормально. Ні. І це в майбутньому може привести якраз до серцево-судинних захворювань. Щодо фізичної активності, ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, рекомендує як мінімум 150 хвилин фізичної активності помірної інтенсивності протягом тижня. Тобто це 30 хвилин 5 днів на тиждень. Але для того, щоб були додаткові переваги для здоров'я, це не тільки в плані серцево-судинних захворювань, рекомендується 300 хвилин фізичної активності. Тобто це може бути все, що завгодно, мінімальне. Якщо людина до того взагалі не рухалась, то ми починаємо з прогулянки. Причому ми прямо прописуємо план, що от ви гуляєте ось такий от час. Взагалі ідеально, якщо це ще до цих 150 хвилин додати 2 години на тиждень фізичної активності, силове навантаження. Це не обов'язково може бути зал, це може бути робота на присадібній ділянці, там де та, що пов'язана з підняттям ваги. Для мам, в яких є маленька дитина, це так, якраз... Так, дитину тримати. Так, да, це ваги. І десь навіть бачила таке, що якщо людина носить важкі продукти або носить якусь вагу з магазина, це також до цього прирівнюється. О, це щодо фізичної активності. Що ще хотіла сказати про фізичну активність? Про сон, про збалансоване харчування. Саме просте, що можна знайти, це тарілка здорового харчування. Просто забити в пошуку, знайдеться мільйон варіантів, мільйон видів наглядності. Саме просте. Половина – це овочі або фрукти в будь-якій обробці. Ну, бажано, щоб вони були не смажені, не з великої кількості. Жиру, да, будь-якого походження, тваринного, рослинного. Може бути відварені, запечені, сирі, смажені на грилі, тушковані, все що завгодно. Десь четвертина – це здорові білки, тобто це м'ясо птиці, це яйця, це сир кисломолочний, це бобові, бо і вони в них також ще багато клітковини, і це дуже здорово для серця. І чверть – це злаки, це вуглеводи. Тобто картопля відноситься, до речі, саме до цієї ланки. Да. Паста, тобто макарони, не обов'язково цільнозернові, хоча краще самих їх. От, також додатково краще брати ще олію, масла, вживати горішки. Це первинна профілактика. Тобто все це робимо для того, щоб не виникли якісь серцево-судинні хвороби. Вторинна профілактика – це якщо є вже якісь серцево-судинні захворювання, наприклад, там ішемічна хвороба серця, або є підвищений цукор. Ми робимо все для зниження цих показників до норми, для того, щоб не виникла катастроф серцево-судинних, тобто інфарктів, інсультів. Тут вже так само. Здорове харчування, здоровий сон, фізична активність. Більш ретельно, відповідально. І без цього не призначаються ніякі препарати. І щодо фізичної активності доведено, що фізична активність, знову ж таки, помірна. Якщо людина сиділа і нічого не робила, то ми починаємо з помірних навантажень, вона якраз знижує тиск. Тобто, не треба боятися фізичної активності. Ну і тут вже йдуть потрібні препарати для зниження цукру, якщо потрібно, і для зниження тиску теж, якщо потрібно, якщо потрібна якась ще додаткова профілактика
для зниження холестерину, для розрідження крові також приймаються ці препарати. Це все індивідуально. Третина профілактика – це якщо вже сталася, на жаль, серцево-судинна катастрофа, то тоді вже приймаються препарати, знову ж таки, там різні норми, все індивідуально для кожної людини, для того, щоб це не повторилось знову. А до першої ступеня, до первинної профілактики також відноситься зниження або відмова від вживання алкоголю і зниження або відмова від вживання тютюну. Не палимо, не куримо, бережемо свій мотор. Це ідеальний варіант, так. Бо, як відомо, безпечної дози алкоголю не існує. Так. Щоб не казали про те, що червоне або біле вино корисне для здоров'я, ні. Ні. Тут якраз все навпаки працює. Так. Пані Олено, до якого ж лікаря звертатись, до кого йти і хто має скеровувати далі, що робити? До вашого сімейного лікаря або до терапевта, і частіше за всього ви там і залишитесь, бо багато обстежень може провести саме сімейний лікар, скоригувати направлення, зробити кардіограму, навчити якраз провести мотиваційне консультування з приводу нормалізації способу життя, і, скоріш за все, ви так і залишитесь. Кардіолог потрібен в більш складних випадках, коли не вдається сімейному лікарю або терапевту впоратись самостійно. Тобто, коли заболіло серце, не треба одразу бігти до кардіолога. І не треба одразу вимагати від свого сімейного лікаря направлення до кардіолога. Цим займається якраз сімейний лікар або терапевт. Так, не займаємось самолікуванням, так, і самодіагнозом. Це так. Да. Ну, ви можете самостійно вести здоровий спосіб життя, модифікувати так. Його. Пані Олено, цікавить також ситуація на Дніпропетровщині по серцево-судинним захворюванням. Чи, можливо, змінилась кількість рівень захворювань за останній час, вплинули останні події, якщо, як бачите, на практиці? Я шукала інформацію, я не знайшла після 2021 року, але я гадаю, що стало більше серцево-судинних саме захворювань, бо у нас змінилась фізична активність, в нас читала також статтю, що на 60% збільшилась кількість алкоголю, який споживається, навіть попри те, що ціни на алкоголь підвищуються. Те саме з тютюнопалінням, воно підвищується. І, бо стрес, а як люди зазвичай знімають стрес? Ну, не всі, багато людей. Так. На жаль, так. Да, і якщо, наприклад, заборонено рекламувати тютюн, цигарки, то акції в супермаркетах на алкоголь є постійно. Ні одного тижня без акції на якийсь алкогольний напій я не бачила. З практики я не бачу суттєвого зростання саме по зверненнях, але, можливо, це тому, що люди ще не бачать, не звертають на це увагу, бо це поки для них, на жаль, не в пріоритеті. Ну так, поколює там щось, нічого, потім пройшло, не звертаємо увагу, але потім це все може накопичувально прийти до більш негативних наслідків. Ну, поколювання – це не завжди проблеми з серцем, це трошки, зазвичай це трошки інше, тому… Так. Які ж тоді види серцево-судинних захворювань найчастіше зустрічаються і хочеться знати, які найбільш небезпечні? Найбільш часто зустрічається гіпертонічна хвороба, серцева судинна недостатність, ішемічна хвороба серця і атеросклероз судин кінцівок. Вони всі небезпечні, бо вони всі можуть привести до серцево-судинних катастроф. Це інфаркти головного мозку, інфаркти серця. Тобто це все серйозні хвороби, і ви абсолютно правильно сказали на самому початку, вони найбільш інвалідизуючі. Так, на жаль. А чи всі хвороби серця можна вилікувати? Якщо це початкові стадії, так. Деякі ні, але можна ввести в стан стійкої ремісії, яка може продовжуватись дуже-дуже-дуже-дуже довго. Яких це саме видів захворювань? Всіх. Всіх, да. Якщо підтримувати на належному рівні рівень артеріального тиску, рівень цукру, фізична активність, збалансоване харчування, зниження стресу,
то можна спокійно жити довго і щасливо. У мене є пацієнт, якому 91,5 рік, і він рубає дрова топором, маючи при цьому 2 перенесених інфаркта, маючи цукровий діабет. Він підтримує, так, він своє підтримує, здоров'я? Да, і... да. Причому донька йому не дуже дозволяла робити це, просто випадково почула. Все, навіть відео мені скидала. Пишаюсь такими пацієнтами. Так, це дійсно гордість для лікаря. Так, так. Чи залежить від сезону, от ви зазначили, харчування, вік, трошечки окреслили стать, і от ці компоненти, залежить в захворюваність? Від сезону мало. Мало, так? Мало, так. Да. Бо ми живемо в такому, в такій місцевості, де продукти для тарілки збалансованого харчування, вони доступні цілорічно. Зараз, звісно, більше. Зараз більше овочів, більше фруктів, але зимою є і заморожені, і є традиційні для нас цибуля, морква, капуста, кабак, який зберігається ще рік. Є заморожені продукти, тобто все це є і воно доступне. Не потрібні якісь суперфуди. У нас багато своїх суперфудів. До речі, для мене було відкриттям, це до трошки не до серцево-судинних захворювань, а до простуди, що найбільша кількість вітаміну С не в лимоні, як ми знаємо, а в перці болгарському. От так от. Так що поки є можливість, вживайте болгарський перець. Так, зважаємо на своє харчування, будемо правильно їсти те, що покорисне для нашого здоров'я. Пані Олено, ще цікавий такий факт, чи правда, що якщо батьки хворіли на серцево-судинні захворювання, ризик виникнення їх у дитини високий? Він вищий. Але може цей ризик може реалізуватись, може не реалізуватись. Я маю колегу, яка є яскравим прикладом цього. В неї є двоюрідна сестра, в них однакові серцево-судинні ризики. І в якийсь час вона зрозуміла, що якщо вона не змінить свій спосіб життя, то вона в неї реалізуються всі ці ризики. Бо там в молодому віці якраз у всіх батьків був і інсульт, і інфаркт. І вона взяла за себе, вона лікар. От, хоча сестрі вона теж розповідала. Вона знизила вагу, тарілка здорового харчування. Вона каже, я всім пацієнтам прописую брокколі і бігати. Угу. От, не всі бігають, брокколі точно для всіх доступне. За 10 років ми чітко бачимо, як це, що це спрацювало. Бо в сестри підвищений тиск, підвищений цукор, а в моєї колеги все супер. От так, от два лайфхаки, які дійсно можуть полегшити твоє здоров'я. Так, так, так. І наостанок, можливо, звернетись до наших глядачів, як застережити ці хвороби серця, як берегти свій мотор і відповідально до нього ставитись. Я відповім цитатою, вона мені дуже подобається. Це в плані того, що займусь колись потім. Потім, можливо, і не настане, і ми живемо тут і зараз. У нас ніколи не буде вистачати ресурсів на це. Тому ми маємо використовувати ті ресурси, які є. А цитата така. Роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Я не пам'ятаю, чия це цитата, але вона мені дуже подобається. Тож ви можете зробити самі себе здоровішими вже зараз. Дякуємо за такий за таку дякую ситуацію. За запрошення. Так, дякую за ефір. Нагадую, ми сьогодні говорили про серцево-судинні захворювання та їх профілактику. В гостях нашої студії була лікарка загальної практики, фасилітатор групи рівних для лікарів первинної ланки Олена Лемешко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».